У селі Мирчі Великобрезнянського району водій ВАЗу не впорався з кермуванням. Збив двох пішоходів і перекинувся в кювет. Аварія сталася вчора близько 11-ї години. За словами керманича, йому створив перешкоду інший водій на Hyundai. Внаслідок неїзду постраждало дві людини – пенсіонер 1940 року народження та дівчинка 2009 року. Також у автівці знаходились 28-річна дружина водія та 10-річна дитина. Дівчинка-пішохід та жінка-пасажир отримали незначні травми. Пішохід отримав важкі травми. За попередніми даними, у чоловіка перелом ребер та численні забої. В поліції відкрито кримінальне провадження. Наразі з'ясовують причину ДТП. Обидва автомобілі помістили на штрафмайданчик.